Поїхали. Всім привіт! Мене звати Богдан, і сьогодні ми трохи поговоримо з вами про коротіни в Котліні. Коротіни в Котліні – це такі типу легковагові потоки. Є така проблема в Java, типу, що щоразу, коли ми створюємо потік, він, по-перше, створюється деякий час, по-друге, під нього виділяється пам'ять. Приблизно десь 1 мегабайт на один потік насправді. Ось. І, по-перше, саме виділення пам'яті також займає час. Так що ну, це досить важко для системи. Ось, і тому JetBrains зробили для мови програмування Kotlin таку окрему бібліотеку, яка допомагає це все спростити, і вони набагато швидші і взагалі дуже круті. По-перше, коротіни в Kotlin йдуть окремою бібліотекою. Раніше вона була експериментальною вже, вона з експериментального режиму вийшла і вони стабільні. Ось, перше, що нам треба, це додати залежність в наш Gradle Config. Ось, все додається дуже просто. Єдине, що нам ще треба, звичайно ж, сам Kotlin, це також ще одна бібліотека. І все. Я коментарями подописував розміри бібліотек, ну так. Просто щоб ми мали на увазі, що вони насправді досить маленькі, і сама бібліотека Коротін по розмірах приблизно як і бібліотека Котліна. Давайте перейдемо до якогось прикладу, щоб приблизно хоча б знати, як воно виглядає. По-перше, ми зробимо такий собі Hello World для Коротін. Це ми в головному потоці виведемо Hello, і в Коротіні виведемо World. Та й все. Ось. Ось, собственно, сам код, і що в нас тут відбувається? По-перше, коротіни в нас викликаються в певному коротін-скоупі. Коротін-скоуп – це такий собі скоп, в межах якого коротіна взагалі може існувати і виконуватись. Якщо коротін-скоп вмирає, коротіна теж вмирає. Ось, ми використовуємо Global Scope. Global Scope – це глобальний об'єкт, який прив'язаний до головного потоку і життєвий цикл його, відповідно, життя цілої аплікації. Launch – це функція якраз таки виклику, ну, не виклику, а запуску коротіни. Runblocking – це функція, в якій ми можемо викликати блокуючий код. Ось, бо виходить, що будь-яка коротіна – це блокуючий код. Єдине, що варто ще уточнити, що коротіна не блокує потік насправді. Типу, вона виконується, але потік не блокується при цьому. Ось, по суті, блокується виконання самого коротін скоп. Ось. Функція delay – це аналог thread-sleep з єдиною різницею, що thread-sleep в нас зупиняє повністю потік, а delay потік не зупиняє, а зупиняє лише коротіну. Тобто все, що відбувається в даному потоці, буде виконуватись далі, просто саме дана коротіна зупиниться. Так. Опять же, вона не встановлюється, вона блокується. Ну так, ну по суті виконання її зупиняється. Окей. Так, в Kotlin для того, щоб якось відділити функції блокуючі від неблокуючих, додали ключове слово suspend. Функції з модифікатором suspend можуть викликатись лише в блоках runblocking або в інших коротінах, відповідно, вони теж будуть десь обгорнуті runblocking. Вот. Так, що я ще виділив? Runblocking в нас може також повертати значення, відповідно, ми можемо в кінці просто return runblocking викликати і отримати його. Будь-яка коротіна, запускаючи будь-яку коротіну, ми отримуємо такий об'єкт job. За допомогою нього ми можемо, по-перше, підключитись до самої коротіни і чекати її виконання, можемо її канцельнути, і є ще такий метод, забув, як він називається, щоб це зробити одночасно. Так, йдемо далі. Так як я говорив, що
Коротіни можна запускати лише в Coroutine Scope. Більшість функцій з бібліотеки Coroutine дозволяють отримати типу по стеку викликів Coroutine Scope. Наприклад, RunBlocking має також параметр, і дана лямбда, яку ми передаємо в RunBlocking, вона викликається на об'єкті Coroutine Scope, до якого ми можемо звернутися через IS. Тобто дана лямбда Printworld, вона в нас викличеться якраз таки на куртінскопі, який в якому викличеться RunBlocking, собственно. Крім того, ми можемо самі оголосити наш куртінскоп, створити новий. І в даному прикладі ми можемо побачити, що в нас отримується якийсь куртінскоп в RunBlocking. Ми на ньому запускаємо одну куртіну. Ми оголошуємо ще один Coroutine Scope і на ньому запускаємо ще одну коротіну. В даному випадку це будуть різні Coroutine Scope. Вони, ну, тобто ми можемо канцельнути, ну, не канцельнути, зупинити повністю Coroutine Scope другий, але перший при цьому лишиться нетронутим. Ось, крім того, ми можемо побачити по даному прикладу життєвий цикл коротіни. Перша коротіна наша не створюється, вона передається, насправді не варто було так писати. Вона в нас буде жити, доки в нас не виконається весь код в ній. Ось. Тобто вже насправді не в цій стрічці, а перед Coroutine Scope. Ой, да, в цій стрічці, типу, в нас вже не буде доступу до цього Coroutine Scope. Так, а для цього. Ось тут. Йдемо далі. Да, cancel and join. Я якраз забув, чи join and cancel, чи cancel and join. Це функція, вона є extension function, по-перше, і вона просто виконує по порядку join і cancel. Ось. Коротіни ми можемо зупиняти, нам треба, опять-таки, до неї підключитися і зупинити, або викликати якраз цю функцію. Зупинка коротін відбувається через ексепшени. Тобто, коли ми зупиняємо коротіну всередині неї, то прокидується exception, cancellation exception, і для того, щоб зовнішня функція могла його зловити і обробити правильно зупинку коротіни. В даному прикладі також ми можемо побачити, що в нас є дві коротіни. Буду їх називати по джобах, бо так простіше буде. Job 1 і Job 2. Перша коротіна в нас створюється, в ній просто виконується вічний цикл, і ми намагаємося її зупинити. Зупинка тут не відбудеться, тому що ми не даємо взагалі можливості двіжку коротін зупинити її. Для того, щоб коротіна могла зупинитись, нам необхідно або перевіряти по зміні ісектів, чи вона взагалі досі активна, чи її хтось зупинив, або ж викликати будь-яку функцію з бібліотеки Coroutine, яка є suspend, бо вони скрізь реалізовують якраз таки можливість зупинки. Якщо delay також є такою функцією, якщо ми просто поставимо delay 1, то в нас буде абсолютно така сама штука. Тобто, наприклад, от в першому прикладі, якщо ми перед println вкажемо Delay 1, в нас, якщо ми спробуємо зупинити нашу коротіну, вона таки зупиниться. Крім того, є така ще функція yield для перевірки. Далі, так як зупинка відбувається саме через прокидку ексепшена, то ми можемо насправді відловити цей ексепшен, і якщо ми обгорнемо delay в try-catch, і в catch ми зловимо наш cancellation exception, ми можемо зупинити відміну, що насправді не дуже добре, бо так робити не варто, коротіни не мають бути, типу, cancelable. Ось. Для того, якщо нам треба все-таки обробляти якісь помилки, нам треба або прокидувати cancellation exception далі, або використовувати весь контекст non-cancelable. Non-cancelable – це в нас також є coroutine контекст, він якраз використовується для того, щоб обробляти такі випадки.
Далі, в нас є ще така можливість, що ну, в основному Cortana нам треба зупинити, якщо вона занадто довго виконується. Для цього є функції vis timeout і vis timeout or now. Різниця їхня тільки в тому, що vis timeout кидає exception, timeout cancellation exception, а vis timeout or now верне null просто. Таким чином ми зможемо просто перевіряти, не перевіряти, а обробляти, щоб коротіни наші не виконувалися занадто довго. Також є в нас можливість, типу, рахування, скільки часу у нас виконується наша коротіна. Measure time millis, це також є suspend function. Тобто ми можемо в наших коротінах або в ранблокінг скрізь її використовувати, де захочемо. Вона вертає нам час лонговий. Якщо нам треба нашу коротіну, ну, якщо ми в ранблокінг, наприклад, ми виконаємо do something два рази, да, в нас він буде виконуватись паралельно. Тобто буде виконуватись перший раз і очікувати завершення, другий раз і очікувати завершення. Для того, щоб код виконувався наш паралельно, нам необхідно його виконувати через async. Async нам верне об'єкт defer, який є generic, і по суті він є типізований по типу повернення нашої коротіни. Ось, і отримати результат ми можемо через await. Ось, далі. Крім того, ми можемо наші коротіни зробити лінивими. Лінива коротіна не виконується доти, доки ми або не викличемо await, або поки ми не скажемо їй виконатись функцією start. Suspend function ми можемо компонувати, і найкраще їх компонувати в іншу suspend function. Плюс в тому, що при помилці в нас відразу зупиниться весь наш процес. Тобто всі наші функції, які ми компонуємо, вони в нас перестануть виконуватись, і тобто нам не треба буде виконувати зайвий результат, зайву роботу. Так, йдемо далі. Є ще така штука, як диспетчери в корутінах. Диспетчери якраз вказують, в яких потоках і як мають виконуватись корутіни. Якщо ми не вказуємо, по-перше, ми можемо диспетчери вказувати в більшості функцій в бібліотеці корутін, тобто в ранблокінг, в лонч, в асінк і так далі. Скрізь, де передається коротін контекст, ми можемо додавати диспетчери, бо диспетчери також є коротін контекстом. Якщо ми не вказуємо їх, використовується по стеку. Тобто лонч в даному випадку отримає коротін контекст від ранблокінг, а ранблокінг там десь зверху, де він викликається. Якщо ми вказуємо диспетчер дефолт, це буде глобальний диспетчер, який використовується в Global Scope. Якщо ми вказуємо New Single Thread контекст, це буде в нас створиться новий потік, для нього створиться новий coroutine scope, і ми будемо працювати в ньому. JetBrains не рекомендують часто створювати такі потоки, а якщо створювати, то бажано їх зберігати і використовувати на всю аплікацію. Ось, якщо ми використовуємо Unconfined, це найцікавіший такий диспетчер, тому що так, далі, приклад в мене, по-моєму, є. Да. Якщо ми використовуємо Unconfined, то наша коротіна запуститься в потоці, який вона нас як отримує по ієрархії. Але якщо цей потік буде загружений, то виконання коротіни перейде на Default Executor. Default Executor це
такий пул потоків, який використовується на всю бібліотеку, тобто він є один єдиний, він є об'єктом. Ось. Якщо ми можемо подивитися, що якщо unconfined у нас є, у нас відбувається перехід на інший потік, якщо без нього, то в нас просто в цьому ж потоці буде, і якщо потік зависне, то, собственно, і наша коротіна теж зависне. Для відладки коротін, а це досить важко насправді, і постійно ком'юніті жаліється, по-перше, що і ідеї дуже погано підтримують відладку коротін, і типу, і просто якщо відлажувати їх, то не дуже добре все виходить. Ось. Але тим не менше, JetBrains додали таку опцію для GVM. Kotlin.x Coroutines Debug, завдяки якій ми можемо хоча б побачити назви наших коротін. Бо якщо ми без цієї опції будемо викликати thread current thread name, то ми просто будемо отримувати назву потоку лише, а коротіни можуть виконуватись в одному потоці, і типу, нічого це нам не дає. З цією опцією ми будемо отримувати назви в вигляді назва потоку, назва коротіни. Назву коротіни ми можемо вказувати самі через коротін name, яка також є коротін контекстом. Ось. Ну і, собственно, так трохи краще виходить. Коротін контексти, до речі, ми можемо всі групувати через вони в коротін контекст є використовується оператор plus, тобто ми можемо їх компонувати через плюсик, отримати такий композитний коротін контекст і використовувати його. Пізніше, по-моєму, має бути приклад. Для відловлювання помилок в коротінах використовується коротін exception handler, який також є коротін контекстом, і його також можна так само додавати і вказувати для коротін function, типу як коротін контекстом. В даному випадку ми виконуємо дві коротіни, і всі помилки, які будуть в них відбуватись, будуть кидатися в наш хендлер. В коротінах також є супервізор job. Це, по суті, звичайна джоба. Єдина різниця в ній в тому, що звичайна джоба, вона типу, перевіряє не лише по вертикалі, а і по горизонталі виконання коротін. Супервізор job лише по вертикалі. Тобто, якщо в нас є якась дочірня коротіна, і в ній відбудеться exception, наша батьківська коротіна не впаде. Вона просто проігнорує цей exception, і, до речі, ці exception дочірніх коротін супервізор job треба обробляти в них же ж, тобто в самій коротіні. До речі, да, ось тут якраз є приклад, як компонуються коротін контексти в коротін скопи. Вот. В даному випадку ми беремо коротін контекст, який ми отримали від runblocking, і ми до нього додаємо супервізор для того, щоб в нас не кришало все по горизонталі теж. Тобто, якщо в нас наша перша коротіна впаде, наша коротіна, типа зовнішня, вона не буде падати, вона буде жити далі, вона взагалі проігнорує цей exception і зупиниться лише, якщо зупиниться в ній робота, або ми її канцельнемо. Крім того, є ще така допоміжна функція супервізор scope для того, щоб нам не треба було додавати постійно, створювати, по-перше, супервізор джобу і додавати її. Працює воно аналогічно повністю. Так, по суті, по коротінах таких основних це все. Далі ми переходимо до експериментальних штук, які додали в бібліотеку коротін, але вони є експериментальними, і в них може змінюватись API, робота з ними повністю може мінятись, можливо, їх взагалі випілять насправді, але тим не менше вони дуже цікаві, і їх, по-моєму, варто розглянути також. По-перше, на коротінах JetBrains зробили такі собі канали. Канали для передачі даних. Вони також всі є блокуючими, тобто їх варто не варто, а треба виконувати в блокуючому коді саме.
канали в нас бувають на отримання і на відправку насправді. І так, і по-перше, яка їхня суть? Канал – це, по суті, такий тунель для передачі даних. Ми можемо генерувати будь-скільки даних. Вони можуть бути безкінечними, що дозволить нам ну, частково, можливо, не повністю, але замінити RX на Cortina. Для використання ми просто створюємо канал, ми можемо вказувати будь-який тип його, звичайно ж, і ми можемо відправляти повідомлення в якомусь місці, отримувати їх, і канали нам треба закривати, так як вони можуть бути безкінечними, щоб вони нам не мусорили пам'ять. Крім того, на коротінах зробили ще таку штуку для вирішення проблеми продюсера-консюмера. Це функцію produce і відповідно до неї, до результату функцію consume. Ось, результат функції produce буде якраз таки теж канал, з яким ми можемо точно так само працювати. Тут також працюють ті самі функції send і close. І остання експериментальна штука, яку додали в коротіни, це актори. Актори – це така штука. По-перше, реалізація акторів є в дуже багатьох бібліотеках. Це, по суті, такий тунель між двома елементами. Ось, і сам актор в лямбді своїй отримує всі значення, які йому відправляють. Собственно, це вся його суть, що ми можемо його використовувати, можемо його компонувати з коротінами, можемо компонувати з каналами, з будь-чим з бібліотеки коротін. Важливо також сказати, що коротіни ми не можемо використовувати з Java коду, тому що вони компілюються лише Kotlin-компілятором і, до речі, офіційним Kotlin-декомпілятором вони не декомпілюються, а він просто зависає. Ось. І підсумки, мабуть. Для чого взагалі нам використовувати коротіни? По-перше, вони швидкі, по-друге, вони дуже легкі, по-третє, бібліотека займає дуже мало місця, і ми можемо додати навіть в мобільний додаток її, і нам не дуже боляче буде. Ось. Плюс вони вирішують дуже великий скоп проблем. По-перше, це асинхронність, по-друге, це система акторів, по-третє, це блокування коду. Якось так. Всім дякую за увагу. Якщо є в когось запитання, задавайте. У мене є питання. Да. Які переваги коротіна над, наприклад, тими ж саме Future and Callable? По-перше, це Kotlin, і в нас буде код набагато коротший. Давай ну, там ж також Kotlin підтримує цю штуку. Ну, він підтримує, але тим не менше сама робота з коротінами простіша. Ну, не знаю, там я бачив, там по суті таке, ну, тобто, тут просто більше фішечок, але да. По суті та сама. Ну, в фішечках якраз і плюс. Крім того, наші коротіни виконуються в, ну, ми можемо всі наші коротіни виконувати в одному потоці насправді, і в нас ніяких проблем не буде. Фішка коротін в тому, що вони дозволяють тобі, ну, грубо говоря, программировать в том стиле, в котором ты хочешь. Здесь в данной презентации затронули тему Async Await. Это фишка, которая есть в других языках, в том же .NET, C-Sharp, да? Да, это есть. И много есть других стилей асинхронного программирования в других языках. А Kotlin — это универсальный подход. Ну, коротины, вернее. Коротины котлиновские — это универсальный подход, при помощи которых ты можешь с различными этими функциями, там, лончером, блокинг, их там много других, ты можешь, по сути,
имплементировать свой стиль программирования, то есть ты не ограничиваешься только там .NET-овским async await или run blocking или еще чем-либо. То есть в твой вопрос, фьючер и callable, они заточены под конкретную задачу. А здесь универсально, просто синтаксис сахарный, как всегда в Kotlin. То есть, наверное, это их основной плюс. Ну и именно фишка, да, в том, что это все-таки не потоки, они гораздо более легкие, чем для системы. Запуск рутины гораздо легче, чем запуск целого потока. Ну, чуть ли не в десятки или сотни раз. Але так, погоджуюсь повністю, бо, по-перше, оцей навіть головний приклад JetBrains по потоках, типу що, ой, по коротінах, типу, що ми, якщо запустимо там мільйон потоків і мільйон коротін, то мільйон потоків у нас ніколи не виконується, бо вони навіть не створюються, нам пам'яті не хватить, а коротіни відразу виконуються, бо вони дуже швидко створюються і швидко виконуються. І ще одне, що я доповню, що в більшості мовах async await працюють так, як в Kotlin, буде в нас async await тільки на global scope. А наші скопи, які ми створюємо, ну, в інших мовах я такого не зустрічав. Таке питання, правильно зрозумів? Ну, по-перше, я хочу ремарку, що Future і Callable, вони також юзають пул потоків, але так я розумію, що коротіни вони юзають тільки свій пул потоків. Дивись, по-перше, тут не зовсім так. В коротін є свій пул потоків, але багато коротін можуть виконуватись не в пулі, а на одному потоці. Тобто, для прикладу, десь ось тут, якби в нас не були вказані диспетчери скрізь, да, всі ці коротіни виконувалися б в одному потоці main. Це були б різні коротіни, різні. Тобто вони могли би навіть виконуватись, ну, типу паралельно, звичайно ж, не паралельно, але тим не менше вони були би в одному потоці. Ну, це якось не дуже зрозуміло. Ну, коротіни досить складно зроблені, і я намагався трохи розбиратися Они з не самою очень сложно бібліотекою. сделаны. Коротина — это, по сути, программная реализация потока. Но разница Ну да, да. основная в том, что коротина, так как это программная реализация потока, она никоим образом не зависит от системы. Это фича самого Да, языка я таки. Kotlin. И именно компилятор, как я это понимаю, ну или может быть не компилятор, может быть Java машина. Нет, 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 це скорее как раз компілятор. таки компилятор GVM про це нічого не знаю. занимается работой с корутинами, их блокированием кода, если это необходимо, в отличие от тогда. То есть как раз таки JVM здесь не задействуется, поэтому это с точки зрения траты ресурсов гораздо более эффективно. Ну, там прям в разы эффективно. Ефективніше. Дивись, я взагалі намагався трохи ритись якраз таки в байткоді коротін, і там дуже велика складність в тому, що типу, вони в коротінах використовують всякі фічі GVM, яких просто в Java немає. Тобто сама мова їх не використовує, а Kotlin використовує. Ось. І ще така штука, що чому, собственно, з Java ми не можемо просто взяти і викликати кусок коду цей, там дуже багато штук підставляє сам Kotlin компілятор. Я намагався трохи насправді зробити якось, типу, фейковий хоча б виклик, але там проблема, що Kotlin компілятор він створює деякі об'єкти, він їх додає в самі виклики. Бо якщо ми створюємо suspend function, там йдуть один чи два, я не пам'ятаю, якщо чесно, параметри, які якраз компілятор підставляє. Так що ми їх просто не можемо створити, ці об'єкти. От і все. Ты сам, ну, вообще, кто сейчас присутствует в конфе, кто-то использует корутины на проде? Ну, или хотя бы на каких-то своих подпроектах? Пробовал кто-то юзать их? Вместо того же RX, например. Ну, просто многие сейчас пропагандируют, ну, уже достаточно давно пропагандируют корутины как замену RX Java. Кто-то пробовал? Тільки вдома. Ну, именно тут там какую-то целую приложуху, пускай iPad, попробовать переписать с RX на картины. Я просто лично не Ну. пробовал, но как бы когда смотришь, читаешь про них, то
Вроде все логично, понятно, просто, но как-то так влом. Типа я вроде бы и понимаю их явный профит по сравнению с тем же RX. Но у RX, как по мне, то API-шка именно обработки данных, то есть вот Ну да, обработка операторы. flow получше, то есть мэпы, флетмапы и так далее, это гораздо более удобно, чем ченнелы. Вот мне лично это вот не очень нравится. Я понимаю, что это как бы попытка JetBrains как раз-таки вытеснить окончательно RX, ну или не окончательно, а просто вытеснить RX и сделать такую замену. Но, блин, они какие-то капец какие неудобные, что Ну да. продюсеры, что консюмер. Ну, это лично мое мнение. Ну, заміна не повноцінна, бо RX якраз таки дуже великий плюс в операторах. Це основна така штука в RX. Ось. А в корутінах це, по суті, є тільки продюсери, консюмери, актори і самі корутіни, і все. Не, у них Да, там це вроде не бы, у них заміна. вроде бы есть какой-то дата процессинг, обработка какая-то есть, но опять же операторов там гораздо меньше. Ну да. Ну, чекаємо часу, коли Рікс перепишуть на коротіни. А там Може, і таке буде. уже есть же какая-то связка корутинов с RX. Офіційно. Не, ну, там Просто типа или сообщество. альфа, или бета, но не стейбл Ага. точно, но что-то уже есть. О, це вже добре. Причем уже, ну, по-моему, вроде как даже достаточно давно. Треба глянути. Ну, у меня лично вопросов нет, спасибо. Дякую. Да, всім дякую. Цікава була розмова.